Вітаємо вас. Ми у Смотричі Кам'янець-Подільського району, у гостях у місцевого птахівника Володимира Громницького. Чому саме в нього? Тому що ні такого господаря, ні таких птахів, як у нього, немає не те, що тільки в Смотричі, а й, мабуть, в усьому районі. Спершу хотілося побачити найкрасивіших птахів, коронованих із переливчастим пір'ям, тож господар веде нас до своїх пав. Зараз цей селянин побудував спеціально, як в Америці Пентагон, так в мене цей павлінарій шістикутний. О, вони тут поки тікають, від вітру сховалися. Значить, тут орлікіни рябі, паві і чисто білі, то звичайні індійські, а це чорнокрилі. Це чотири види в мене є павів. Павичі таки дійсно королі серед птахів, бо рідко який ще крилань зрівняється красою і величчю постави з цими цар-птицями. Усі ці птахи вилупилися з яєць уже в Україні, тож і клімат тутешній їм суворим не видається. Тим паче, що птахівник має свою методу догляду за павами. Тут не опалюється, і я взагалі стараюсь дотримуватись такого правила, що птаха повинна розуміти, що таке пора року – весна, літо, осінь і зима. Вони тоді загартовуються, вони краще себе ведуть, не хворіють нічим, нічого, якщо ті, що тримати в іскусственних умовах. Там. Скажіть, ну, але павичі, вони ж з теплих країв. Так, павичі з теплих країв. Ці достатньо добре переносять холод, ліж би не було сквозняку і не було вологи. Звісно, є ще пави яванської породи, то теплолюбиві, що ті мороз не витримують. Я був придбав і думав, що вони так же виживають, як і ці пави. І поїхав на курорт, вдарили морози, і я приїхав з курорту, то застав вже трупіки. Оце шкода. Павичі, каже чоловік, легко стають ручними і домашніми, однак тут це ні до чого, зізнається птахівник. Я просто стараюсь не приручати, тому що тут дітлахи прибігають чужі, все, і вона як біжить до рук, то їх тоді або пір'я вискубують їх, або хватне десь, та й пішла пава. Та свого господаря полохливі короновані птахи знають. Вся птаха хазяїна знає, як от птиця голодна, я десь приїду, що нема мене вдома, приїхав, вони тільки почули мій голос і зразу дають про себе знати. Це як діти прямо? Як діти, так, закономірно. От вони зараз, ви чужі зайшли, вони хвилюються. Вони у вас для краси тільки? Тільки для краси, а більше для чого паву можна тримати? Багато чого в цьому господарстві просто для краси, просто для естетики, як, наприклад, оці папушки. Різнокольорові, грайливі папушки, хоч і легко йдуть на контакт з людьми та піддаються вишколу, тут живуть також, як у дикій природі. Це теж задум птахівника з думкою про безпеку своїх гамірних підопічних. Бо частенько сюди приходять діти, котрі в своїй любові до маленької птахи можуть бути невблаганними котами. Вони зараз як в диких умовах живуть. А якщо беруть до кімнати в клітку, наприклад, з маленького, то вони ручні робляться, вони так, як діти. І по голові лазять, і по руках, і все. Я мав в кімнаті, і навчив навіть матюкатися попугая, бо так вони легше запам'ятають ніби. О, але шкоди багато робив, обої обривав дружині, ну, штори там скубав, все сюди-туди, та й ми взяли, віддали його, бо дружина не могла витримати. Та в цьому просторому вольєрі малі розбишаки почуваються добре. Хазяїн їх гарно і правильно годує, усі мають свої хатки та пару, тож папушки живуть, не знаючи лиха, та висвистують своїх радісних пісень. Вони по парах, і кожен має свою дуплянку, вибирає і так, і... але паруються синій з зеленим, зелений з рябим, то як і так собі. Живуть. Ну, живуть по парах тільки. Нема так, щоб було більше самок. Якщо більше самок, то вони ліжуть в чужі гнізда, б'ють молодіж, все. Тільки потрібно, щоб було по парах. Вони їдять і соняшник, і що це ще таке? Соняшник, рапс. Булка, рапс. І просо. Це вони кожен день такий раціон мають? Кожен день. І ще
кульбабу, зелені або яблуко потрібно, таке м'яке, не тверде, щоб вони теж це. А це вони клюви точать і так люблять гризти. Крейду, а це гіпсоплита, така вони її, бачите, як поточили. То вони гострі дзьоби? Так, вони доволі дуже крепкі. Як вкусить за пальця, то кров ступає зразу. Чого це вони би вас мали кусати? Ви їх так гарно годуєте. Задля краси вирощує чоловік і голубів. Колись, каже, мав десятки різних порід, але тепер зупинився на кількох, які йому найбільше до вподоби. Це звичайні поштові голуби, яких господар дуже любить за вірність людям і прив'язаність до свого дому. А ще незвичайні і дуже красиві французькі кучеряві та миколаївські високольотні, в народі названі метеликами. Люди, які раціональні, вони вам ніколи не закидають. Для чого ви це тримаєте? Якщо тримаєте індика, його можна зарізати, з'їсти. Дуже багато, що нашу тобі так багато всього, яка від чого жити. Це я від цього, ну так, шуткую ніби. Ну і це в крові, це як наркоман шукає наркотики, так я люблю дивитися, любуватися птахами, розумієте? І ніде від цього не дінеся, і це все своє життя, мені вже 66 років, то рахуйте, я з трьохрічного віку цим займаюся і цим лягаю, цим встаю. Та чоловік у своєму намаганні прикрасити життя в такий спосіб не самотній. Його повністю підтримує дружина. І не тільки підтримує, а й допомагає. Бо самому обійти таке господарство було б надзвичайно важко. Та не думайте, що птахи тут тільки для втіхи і краси. Звісно, є й для споживання. Але це також невідомі всім породи індиків чи курей, а рідкісні породи. У господарстві Володимира Миколаївича вся птиця незвичайна. От тут ми знаходимося біля курника. І ви не думайте, що тут кури які-небудь. Тут є їх 5 видів, але це такі кури, кожна з яких вартує тисячі гривень одна. Екскурсію курником птахівник розпочинає з велетів у 5 кілограмів та примовляє. Це ще курчата. Це своєрідна порода мастер. Це якісь важні вони? Ну, я бачу, що вони великі. Я рахую, вони в харчах не вибагливі. Це раз. По-друге, спокійні кури не літають через паркани і так далі. По-третє, що для господарства, для дому, для хати, як забити таку курку чи півня, то є чим вгостити і друзів, і дітей, і собі поїсти. Скільки вона має? Курочка ще важче, ніж півень. Ви можете самі зарубати півня чи курку? Ні. А хто ж вам це робить? Сусіди. Да, серйозно, сусіди. У мене ще були навіть фазанів. У мене було 16 видів фазанів різних. І колись, ну, там був у мене товариш, прокурор, і він захотів фазаняті з яблуками. Прямо, хай дружина зробить, хай зробить все. До мене з Києва приїжджає і каже, там якийсь товариш, і ми хочемо. То я єлі сусіда просив, втік з дому. А ці кури породи брама світлого окрасу, бо є й інші. Це молодьож, бо дорослі вони набагато більші. Це молодьож такі великі кури? Так, це молодьож, це їм, ну що, зараз місяць. Вони які виростають? Такі як страус чи що? Ні, вони не як страус, ну до 80 сантиметрів по висоті, вони доволі високі на ногах. Все, і 6-7 кілограм вагою. Ну, допустимо, якщо вони ходять поволі, вони завжди трошки легші. А якщо хочеш, щоб набрало на себе ваги, то потрібно закривати його в мале приміщення і давати ізобілля їсти і пити. І воно тоді мало рухливе, набирає на себе ваги і тоді забивають. Ну, обично таки не варто забувати, бо на ринкових, хто розуміється в таких курях, то до 1000 гривень – це середня ціна за голову. То... 1000 гривень за курку? Так, от. А це отакі карти? А це сіцева, м'ясо-яїчна порода, так вона називається. Мабуть, за свій окрас такий, бачите, який в неї. Так, да, цікавий такий. Це, да. Це теж м'ясо-яїчна порода, дуже вони чудово несуться. Оце золотий орпінтон. Золотий орпінтон? Да, це масті золота, а вони є
мраморні, дуже красиві в мене були, кстати, чорний з білим в цяточки. І такого кольору золотий, срібний є, кропачатий, там різні вони є мастя. Є низенькі на ногах, такі будуть старші, вони такі будуть заокруглені. Ну, хто що любить. І теж спокійні, дуже не перебирають харчами. Курей птахів не випускає на вулицю, але не в таку погоду, бо шулюки чирягають під хмарами на безпечний молодняк і поцупили вже не одне доволі велике курча. А от індики на пташиному дворі гуляють вільно. Такі трофеї летючим хижакам можуть лише наснитися. Це білі харківські широкогруді. У них така мощна грудинка, все. Ну, цінні індики, як кажуть. Добре на домашню колбасу їх. Грудінка м'ясиста, додаєш печеревини свинячої, і тоді колбаса домашня відмінна виходить. Які ж вони виростають, ці індики? Ну, якщо добре годувати, закрити спеціально, то зверх 20 кілограм може бути. Пташине господарство пана Громніцького добряче зменшилося за останні роки. Чоловік зізнається, доглядати за всією живністю як слід уже накладно. А утримувати птахів неналежно не дозволяє сумління. Хоча й сумує за своїми крилатими і хвостатими красеннями та хоче відновити їхні популяції в природі. А то я випускав в природу, тут панівецька дача в нас є недалеко, то я туди був випустив десь біля 60 голів молодих фазанів і їздив там їх підгодовлював, ну і дуже багато було падіжу, їх перевалялось, їх лиси ловили, і яструби, і куниці, і все, і вижило. Вони ж просто були не пристосовані до дикої природи. То так і в природі випускають їх, ну, щоб вони не самостійно могли вести образ життя, але тільки, що вони не захищені, імунітету не мають від ворога ховатися. Проте і зараз господа птахівника мов зоопарк, куди частенько приїздять та приходять і діти, і такі ж затяті птахівники. І з побажаннями гарного здоров'я всім птицям, які є у господі Володимира Миколайовича Громніцького, ми залишаємо смотрич із гарними враженнями. До наступної зустрічі. Нехай вам щастить!